Зарядився? Да. Ура! Славимо його. Помістились всі в маршрутку. Спасибо, дуже хотіть, я благаю весь прихід. Я уже. Ей, хазяїн! Дозвольте заколядувати. Дід. Дід, бабушка. Колядаки прийшли. Дома, пане господарю, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А я знаю, що він вдома, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А він сидить в кінці стола, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А на ньому шуба люба, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А на шубі поясочок, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А на поясочку калиточка, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А в калиточці сім червонців, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. Тому сьому по червонцю щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А нам дайте по гостинцю щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. Денешка, що ви носите нам? Давайте. Тьомочка, куди ви під подушку лізете? Ой, стол красивый на Рождество вообще. Папа с мамой 2 дня готовили. Да? Вот наши птенчики. Привет. А котёный ты рубил? Я думаю, пошёл купил. Добыл. Привет, папа. Скажи здрасте. Не даешь. Куда? Что такое? Все. Это было так смешно сделано. Ты идешь? Я? Нет. А что за чапа была? Только что. Это так было смешно. Да она только что интересно, снимай мне на телефон. Так бабушка. Ой, у поли, поли выросла я. Час години.
Ой, сину ж мій, сину, ой, і що ж ти робиш? Ще немає дві години, а ти вже говориш. Мамо ж моя, я родився, сотворив я й небо, й землю, ще й не народився. Сотворив я й небо, й землю, ще й не народився. Хочуть вас, хочуть тіка зробити. А мені в ротик положити. За Олею наблюдаю, як Оля дивиться. Ой, бабушко, тебе там сюди падає. Помогти тобі, тетя Оля. Там сюди падає. Ти таке їсти не будеш. Сюди падає. Секюріті. Секюріті. А потім ветеринару надо, да? Ух ти, славить ти вообще будеш. Такі шляпо, ти що? Ти його шляпо? Тарантіна. Та ти що? Вставайте. Тарантіна з собачкою. Ти будеш? Лайків буде вообще багато. Собаку навіть не хоче трунити. Три, раз, два, три. Класно так. Такі хорошенькі. Да, прикольно. Нормально стань. Ну. Ручка лицом подивись наш фото. Вот так. Молодец, классно. Мне даже фотоаппарат. Убедитесь, что никто не моргнул. Все, классно. Да? Пишет. Да, убедитесь, что никто не моргнул. Или посмотрите. Хватит фотографировать, дурочка. Я не знаю, это как ее. Снегурка. Снегурка. Я свекруня. Снегурня, секурики, мой маленький секьюрики. Ты Фейсбук возьмешь? Драка, драка. Я выставлю. Я выставлю. Мам, подарите кардалочку. Естественно. В полете, да. Мама, я хочу с братиком тоже. Можете показать. Классный, классный. Иди на базар. Саша, иди в одну какую-то стопку. Это классно. Максим, чтобы собака не выследила. Я куда есть кузик, кузик. Идем кушать. Я куда есть кузик. Кузик кушать. Шулеру. Братья. Ого, раз, два. Кафе глаза открыл. Раз, два. Саша, тебе идет эта кепка, не знаю, финалисту завтра. Очень, идти. Очень. Я буду купить. Хочу конфеты попробовать. Такое все желтенькое, красивое. Все. Я уже раздумала, что мы вкусный пирожочек, да? А как же Маша проверить сейчас? Интересно, Максим придумал. Классно, когда тоже этот детка любит. У тебя посередине. Вообще есть. Рот не раскрывается. Да, немножко? Да пизда. Не знаю. Анечка, щеки руки на твои детайки. Щеки руки на живот, ты их фиску. Снимаю, как ты снимаешь. Закрылась дела, ластивочка, стала собі щебетати. Господаря викликати, вийди, вийди, господарю. Не так получается. Там типа... Должен бум хотя бы спеть. Щедривочка прилетела, ластивочка стала. Вот это ты
поешь собі. Ще дайте мені. Я різко забув слова. Я спою. Встала собі бе. Ластівочка. Ластівочка. А ні, яку ми ще пили? Ви ту не допили, яку ми ще знаємо. Я жду ще дривочку ту. Ми Аню тільки чули. Ми ще рішили. Прилетіла. Ластівочка, стала собі ще витати, господаря викликати. Ніг не вийди, господарю, подивися у кошарок. Та навички нагодились, та явнички народились. Та-да-да-да-да-да-да-да. Саша, ми з тобою давно не співали черепаха. Це я заспіваю. А тепер Макс поє треп свій, який він сочиняє. Сань, Вань! Сань, Вань! Мань, Ань, Ал! Сань, Вань, Мань! Мань, Аня! Що происходит? Это Наташа говорила сегодня за то, чтобы мы не путали имена. Чтобы помнили, как нас зовут, из Сербора. Это как Алла, Аня. Я поняла. Сколько вас? Кто эти люди? Максик, давай. Мы спели с Аней, так мы песни. Давай рэп. Бунцы, бунцы, бунцы. Может, бунцы, бунцы. А тебе ты дай. Какой красивый собака. И что там хвостом? Зато удобно на руках держать его. Типа хвост не мешает. Черепаха! Это оно уже укладывается спадки, да, уже хочет спать? Там уже уже устал. Вымотали его эти гости. Тай на весь вечір, а на ньому шуба люба. Щедрий вечір, тай добрий вечір, добрим людям, тай на весь вечір. А на шубі поясочок, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А на поясочку калиточка, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А в калиточці всім червонців, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. Тому сьому по червонцю, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А нам дайте по гостинцю, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір.